безстрокових. Так. Пані Ларисо, от з вами сталася ще одна подія, так, восени минулого року. На вас було вчинено напад. Правоохоронні органи це кваліфікують як напад, так? Ні, правоохоронні органи кваліфікують це як хуліганство. Угу. Хоча, як на мене, ознак такого хуліганства взагалі немає. Я не пред'являю поки що правоохоронним органам питання кваліфікації. Правильно, неправильно, оскільки зараз... Це має бути визначено в ході розслідування. Я думаю, що це важливо стане, якщо все ж таки знайдуть виконавців цього злочину. Хоча, якщо уже фактично пройшло 2 місяці, спочатку слідство досить активно включилося в пошук. Надзвичайно величезний обсяг роботи проведений, я знайомилася з матеріалами справи, проте поки що ці розшукові дії нічого не дали. І я так розумію, якщо на протязі найближчого місяця не буде якихось конкретних результатів, то я так розумію, що злочинці не будуть знайдені.